Доброго дня, дорогі жителі. Я сьогодні в цьому тижні зібрав. Це одне відео, яке я хотів би провести. Проєкт «Шелепева» і «Зерфеві», який ми проводили через «Зерфеві» за сектором Москве. Це вже до початку, у нас у цілі приїхали точно з проєкту, час клієнтів, які знову сьогодні. Ну і основною народною гуляти, там ще так всіх завжди сказати, ну, для мужчин, я думаю, для сесії, я думаю, є, що це дуже готово здоров'я, для того, що на мій взгляд, сьогоднішні дійсні розв'язані дозори, тому що ми на основі тих хотячих, які представляють на конкурс, і що це дуже вибрати.